Через повномасштабну війну український бізнес переживає складні часи. Буковинська підприємиця Галина Ніконова каже, налагодження партнерства з іншими країнами значно покращить розвиток різних галузей. Ми намагаємося їхати, знайомитись в Молдавію, Румунію для того, щоб розширювати свій ринок, знайомитися з людьми, представляти свою продукцію на міжнародному ринку. Ми хочемо жити, ми хочемо розвивати свою країну, ми хочемо економічно її піднімати. І, звичайно, я не можу сказати, що нам дуже легко, але ми робимо все для того, щоб наша зміцнювала економіка і процвітала наша Україна. Українсько-румунсько-молдовський бізнес-форум у Чернівцях відбуватиметься впродовж 2 днів. Його мета – посилити тристороннє міжрегіональне співробітництво між Україною, Румунією та Республікою Молдова. Ми бачимо перспективи розвитку багатьох галузей у нас на Буковині, починаючи з переробної галузі, харчової промисловості, легкої промисловості, яка у нас досить непогано працює на сьогодні, але ми бачимо перспективи розвитку. Так само і напрямок логістики, інфраструктурних проєктів, що стосується транспортних коридорів, які можемо використати. До бізнес-форуму долучились впливові експерти з різних галузей, які діляться своїми успішними стратегіями та перспективами на майбутнє. Перш за все, це обмін думками. Друге, це не зваритись в власному соці. І третє, навіть якщо приїжджають іноземні делегації, іноземні бізнесмени, вони приносять, в принципі, зараз показують, що вони можуть приїхати в воюючу країну, вони можуть підтримати країну, а наші бізнесмени у них можуть набратись того, що зараз відбувається і розвивається в Європі. Налагодження партнерства з Румунією та Молдовою підвищить рівень соціального забезпечення населення, а також збільшить рівень економічного розвитку 3 країн. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Верховна Рада в цілому ухвалила законопроєкт, який передбачає скасування з 1 серпня єдиного податку у розмірі 2% та частково мораторію на перевірки для підакцизних товарів, грального бізнесу та фінпослуг. Однак «Батьківщина» єдина серед парламентських фракцій проголосувала проти цього законопроєкту, який повертає перевірки та штрафи для бізнесу. На жаль, не вдалося заблокувати прийняття цього скандального законопроєкту 8401 про повернення бізнесу так званий на довоєнний період. Ще на етапі обговорення правок, яких було подано більше 1000, на жаль, не набагато з них було звернуто увагу. Окрім того, вже з 1 жовтня цього року повертається відповідальність за порушення у сфері застосування касових апаратів. Але є звільнення від фінансової відповідальності за порушення з РРО на прифронтових територіях, окрім торгівлі підакцизними товарами. На жаль, нам вдалося добитися лише продовження мораторію на проведення перевірок для деякої частини суб'єктів підприємницької діяльності, але ж законодавець, Верховна Рада прийняла рішення, що перевіркам підлягають підакцизні товари, як я вже зазначив, гральний бізнес, фінпослуги. І з 1 жовтня повертається відповідальність за застосування так званих РРО. Аби ветувати цей закон, «Батьківщина» створила петицію на сайті президента України, зазначає заступник голови Чернівецької обласної партійної організації ВО «Батьківщина» Ігор Гетьман. На сьогоднішній день ми бачимо, як бізнес намагається підтримати не тільки себе, але й економіку нашої держави. Але тягар оподаткування, який намагаються покласти на нього, сильно вдарить по економічній системі нашої держави. Тому прошу всіх небайдужих підприємців долучитися до цієї програми, долучитися до цієї петиції і підписати його. Ірина Задорожна, Максим Димко, Чернівецький промінь. 11 квітня у Чернівцях завершився опалювальний сезон, тож комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» одразу розпочало підготовку до нового.
Зараз ми знаходимося на ділянці по вулиці Яській. Тут є теплова мережа, термін експлуатації, який вже давно вичерпаний. Це вже більше 40 років є термін експлуатації. І плануємо замінити майже 150 метрів трубопроводів на попереднє ізольовані. В них кращий коефіцієнт теплопроводності, вже не буде витоків, але ж завдяки витокам підприємство має певний збиток. Тобто ми, міняючи на нові попередні ізольовані труби, намагаємося зменшити свої втрати, тобто відповідно зменшити використання паливно-енергетичного ресурсу. Паралельно також замінюють і внутрішньобудинкові мережі, каже директор комунального підприємства «Місто Сервіс» Роман Нікіфорук. Будинок у нас на управлінні тільки не цілий рік. В цьому році мешканці профінансують орієнтовно по тепломережі 5 тисяч гривень на поточні ремонти. Тут заплановано на даний момент заміну 10 метрів внутрішньобудинкових мереж теплопостачання. Використовуємо сучасні матеріали, вже поліпропиленові труби, оскільки вони значно надійніші, довговічніші. Будемо їх утеплювати, так само замінюємо запірну арматуру. Значно ускладнює роботу відсутність молодих спеціалістів, зауважує Ілля Кохалов. Складності у тому, що в нас молодих кадрів не вистачає. Всі бояться, не йдуть до нас працювати, хоча ми комунальники, говорили, що комунальників не будуть трогати. А більше в нас є пенсіонери. Складності в тім, що, знаєте, як пенсіонери. Пенсіонери є молодіж, є молодіж. Аналогічні ремонтні роботи відбуваються одночасно на 4 локаціях, зазначає директор Чернівці теплокомуненерго Олександр Корчунов. Ми зараз працюємо одночасно на 4 локаціях. Після закінчення опалювального періоду ми провели гідравлічне випробування і визначили 11 ділянок, які є аварійні. 5 ділянок ми вже завершили ремонтні роботи, тобто ми поміняли повністю, замінили на попередні ізольовані труби. Загалом це вже 600 метрів було замінено. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Будують реабілітаційний центр для дітей та молоді з інвалідністю, аби зробити звичне життя доступним для всіх. Мамаєвській громаді вже створили соціальний простір для осіб з інвалідністю, а зараз зводять будівлю, в якій можна пройти не лише психологічну, а й фізичну реабілітацію. Якщо говорити про роботу самого центру, то він буде надавати послуги як і дітям з інвалідністю, так і молодим особам з інвалідністю. Але ми розуміємо, для того, щоб центр працював, для того, щоб він надавав послуги, він повинен мати свою базу. Директорка Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Допомога життю» Людмила Крестянікова розповідає, хоча центр на стадії будівництва передбачають, в інклюзивному просторі діятиме допомога різноманітних фахівців. Можу поділитися, що дуже малий короткий час від 3 грудня 2022 року до цього часу, це дуже мало пройшло часу, але ми змогли дуже великі кардинальні кроки зробити. Ми вивели в основній будівлі 2-й поверх, зараз ми його накриваємо, тобто ми робимо дах і хочемо, щоб під цим дахом було дуже багато правильних кабінетів. І відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, що буде акцент на фізичну реабілітацію, тобто будуть працювати фізичні терапевти, ерготерапевти, масажисти, лікувальна фізкультура. Все те, що допоможе людині, яка має проблеми з опорно-руховим апаратом. Самі мешканці Мамаєвської громади з нетерпінням очікують на інклюзивну установу. Адже далека дорога до центрів реабілітації та неможливість пройти її після 18 років значно ускладнюють життя. Взагалі потрібний не тільки тут, в кожному, я вважаю, місті він потрібний, але так як у нас повномасштабна війна і нас найменше затронуло, тому я думаю, що тут доречно збудувати цей центр. Це комфорт для людей із певними вадами, для них комфорт це перш за все. Тут комфортне спілкування, приємні люди, тут просто ти забуваєш про те, що у тебе є якісь вади і ти не відчуваєш себе там якоюсь не такою. Центр дуже потрібний, тому що після 18 років ми стикнулися з проблемою, що немає реабілітації. І так як масаж, а якби басейн, це взагалі було чудово. Тому ми просто чекаємо і не можемо дочекатися цього центру. З цими дітками дуже тяжко далеко їхати. Наприклад, зараз ми їдемо в Трускавець. Це дорога, це для дитини навантаження, для мами тяжко дорогу переносити. А тут такі поблизості буде, це буде дуже-дуже добре. В такому дорослому віці, коли вже йде перехідний вік, гормони і тому подібне, якщо немає саме фізичної реабілітації, дитина починає
ну, в неї фізичний стан стає важчий, в неї починають кам'яніти м'язи, атрофуватись, так, її починає викручувати руки, ноги, ну, і взагалі в нас стає ніяка. Тому паралельно і мамі стає важчий догляд, а дитині тим більше пересування. Тому нам реабілітація фізична дуже-дуже наразі потрібна і важлива. Я очікую відкриття центру, тому що ну, буде можливість і фізична реабілітація також, і соціальна. Для того, аби втілити мрії багатьох людей з інвалідністю про такий центр, до співпраці залучили партнерів із Німеччини. Благодійники розповідають, підтримують зв'язки з Буковиною вже більш ніж 30 років, а попереду ще багато планів. Дорогою до центру ми вже бачили будівництво. Я був дуже вражений, що вони вже стільки всього зробили. Сюди я приїхав зі своїм колегою, директором благодійного фонду в Швабії під назвою «Штернштундер». Тому ми маємо на меті допомогти у фінансуванні цього нового реабілітаційного центру, який будується. Будемо сьогодні плідно працювати, спілкуватися і старатимемось допомогти, як це можливо. Вже більше 30 років ми співпрацюємо саме з Буковиною і з містом Чернівці. І, звичайно, соціальні проєкти завжди знаходяться в центрі уваги на першому місці. Для того, аби кожен мав можливість брати участь в культурному та соціальному житті Буковини. Проєкт з реабілітаційним центром новий. Ми разом працюємо близько 5 років. Для нас є великою радістю, щастям повертатися сюди. Тому що ми маємо тут взаємодію з дуже активними ініціативними людьми, які люблять свою справу. І у нас із ними попереду ще багато планів. Людмила Крестянікова в свою чергу наголошує, докладають всіх зусиль, аби якомога швидше відчинити двері центру для дітей та молоді. Такий центр, він дуже потрібний, бо ми знаємо по статистиці, що на 22 тисячі людей у громаді є досить великий відсоток людей, які мають інвалідність. І тому прийняли рішення будувати центр, добудовувати будівлю для того, щоб він мав дуже багато оснащених кабінетів, де ми могли давати і фізичну реабілітацію, психолого-педагогічну, і соціальну, і професійну орієнтацію. І це все якось так гарно дуже склалося, що ці всі ідеї ми разом напрацьовували з нашими німецькими партнерами з округу Швабів. Нагадаємо, наразі в громаді вже облаштували безбар'єрний простір для дітей та молоді з інвалідністю – соціальне кафе «Горнятко». Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. У Чернівцях комунальники намагаються налагодити безперебійне водопостачання в домівках містян. Якщо ми проаналізуємо, що було у 20-му, у 21-му, у 22-му році, проаналізувати кількість днів, коли місто знаходиться без води, воно зменшилося в рази. Я думаю, що ми зробимо все, що у наших силах, що все-таки питання водопостачання, воно в Чернівцях закрилося раз і назавжди. За словами Романа Клічука, найближчим часом безготівковий розрахунок з'явиться не лише в тролейбусах міста, а й у комунальних та приватних маршрутках. Ми плануємо з 1 серпня відмовитися від готівкового обігу вже в автобусах, в комунальних. Десь орієнтовно з вересня-жовтня, ми плануємо вже в серпні оголошувати тендер на валідатори в приватних в маршрутках. Я думаю, до кінця року ми вже оцю реформу транспортної галузі ми вже її завершимо. В серпні у Чернівцях пройде Одеський міжнародний кінофестиваль. У центрі Миколайчука відбуватимуться церемонії, покази фільмів, зустрічі із зірковими гостями, а також події індустріальної програми. А іншою локацією стане кіноконцертна зала кінотеатру «Чернівці». Зараз відбувається об'єднання кінотеатру Клочука і Чернівці, і ми зможемо вже виділити кінотеатру Клочука і відремонтувати приміщення. На сьогоднішній день відбувається ремонт за санацькі кошти. Ми просто просимо компанії, які є дистриб'ютори там будівельних матеріалів, або компанії, які вміють робити просто стіни, піти на зустріч місто підтримати. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
1 липня минулого року уряд запустив грантові програми «Є-робота», щоб підтримати бізнес в цей важкий час, допомогти йому відновитись та розвиватись. За рік гранти за цими програмами вже отримали понад 5 тисяч підприємців. Про ситуацію на Буковині нині прозвітувала директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожулянко. З початку дії програми, з 1 липня 2022 року, на Буковині 232 заявників вже отримали позитивні рішення на отримання мікрогранту в рамках урядової програми «Є-робота». Всього я хочу зазначити, що було подано, а відповідно і оброблено представниками Щодбанку, переглянути нашими фахівцями 710 заяв. Але позитивні рішення було винесено тільки по 232 заявникам. 34 з них розпочали власну справу з нуля. Решта розширюють власний бізнес. Не прогавили свою можливість і підприємці Іван Бабинський і Тарас Волощук, які займаються виготовленням морозива. У нашому бізнесі дуже дороговартісне обладнання – це морозильні вітрини, на які нам просто не вистачало коштів. І для того, щоб збільшити виробництво, потужності і залучити нових людей, нам потрібно було саме місце, де збувати. Тому ми скористалися програмою гранта для залучення коштів, закупили на ці кошти морозильні вітрини, і ці морозильні вітрини вже працюють на місцях продажу морозива. Підприємці зауважують, такі гранти – це чудова можливість як розширити свою справу, так і почати її з нуля. Ми працюємо на ринку вже четвертий сезон. Зараз можемо сказати, що ми вже стали, можна сказати, на ноги. І можемо твердо сказати, що ми є конкурентом для таких всеукраїнських виробників. Насправді ми постачаємо морозиво вже по всій Україні. Наше морозиво можна придбати і в Києві, і в Харкові, у Львові. Зараз плануємо працювати в Одесі. Також хочемо розвиватися і розширяти виробництво, адже, як бачите, зараз воно ще маленьке, але ми плануємо стати мегавиробником. Окрім того, на Буковині в рамках урядової програми «Є-робота, власна справа» вже створено майже 500 нових робочих місць, розповідає директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожулянко. З початком дії урядової програми «Є-робота в області» нам потрібно зазначити, що відкрилися, що це таке, це не сухі цифри, це нові пекарні, це кав'ярні, це аптеки. Крім того, грантові кошти у нас спрямовані на відкриття медичних косметологічних закладів. Також на Буковині буде розширюватися швейне виробництво. Також на Буковині буде розширюватися послуги з ландшафтного дизайну, топографо-геодезичні послуги, виробництво жіночих сумок та виробів для військових. І всі ці програми, вони вже дають свій результат. Заяву на грант подають через застосунок «Дія» разом з бізнес-планом, який потім оцінюють в Ощадбанку. Ощадбанк на початковому етапі так здійснює верифікацію, ідентифікацію грантоотримувач, тобто він перевіряє ділову репутацію, позитивну історію, кредитну історію. Так, особливим фактором для отримання гранту є відсутність податкових боргів. Тобто ті підприємці, грантоотримувачі, які подавались на грант, так і отримали цей грант, обов'язково знають, що це основна вимога про відсутність податкового боргу. Якщо ухвалили позитивне рішення про отримання гранту, то Ощадбанк виступає в ролі посередника, за рахунок якого здійснюється зарахування коштів грантоотримувачу. Важливою умовою є те, що підприємець повинен витратити кошти тільки безготівково і тільки по цільовому використанню. По нашому регіону за рік програми 217 отриманих мікрогрантів. Загальна сума майже 50 мільйонів гривень. Тобто підприємці змогли розширити свою справу, так, придбати обладнання, оплатити певні послуги майже на 50 мільйонів гривень. Подати заяву на отримання гранту можна до листопада. Однак наразі невідомо, чи продовжать програму на наступний рік. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. У Чернівцях відбулась конференція «Омбудсман. Рік на варті прав людини». За круглим столом представники виконавчої влади, керівники підприємств, правоохоронці та очільники організацій ознайомились із доповіддю омбудсмана за 2022 рік. Є оновлена структура омбудсмана – це інституція, яка має у своєму напрямку 9 важливих ключових напрямків діяльності. І серед них варто відмітити такий напрямок, як підтримка внутрішньо переміщених осіб. Також ми маємо сьогодні один із ключових напрямків – це підтримка
військовослужбовців, їхніх родин. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, відтепер у кожній області з'являться координатори задля ефективнішої діяльності інституції. Представником омбудсмена на Буковині стала Ірина Ісопенко. Регіональне представництво – це є інституція, яка сьогодні підзвітна і підконтрольна Офісу омбудсмена України. І кожен регіональний представник, який працює на певній території, це права рука сьогодні уповноважена, яка здійснює контроль, парламентський контроль за дотриманням прав та свобод людини на відповідній території. До консультаційного центру може звернутись будь-хто щодо отримання чи порушення прав громадян України, розповідає Ірина Ісопенко. Одним із наших повноважень це буде здійснення розгляду звернень громадян, куди до нас можуть звертатися як у письмовій, як в електронній формі, усне звернення. Оскільки прийом звернення громадян у нас відбувається щодня з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 16:00. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Минулої п'ятниці на Буковину із робочим візитом завітала очільниця Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. За час свого перебування у нашій області вона відвідала Вижницьку багатопрофільну лікарню. Сьогодні було для мене відкриття, що Вижницька багатопрофільна лікарня, коли я голові громади, точніше заступнику, сказала про те, що люди думають, що відбувається в їхній лікарні, а я сьогодні мала можливість послухати, що там не просто хамське відношення до пацієнтів, там зовсім медична допомога не безоплатною є. КТ, яке ми спільно з вами відкривали колись, показували рентген, вони не працюють безоплатно, за словами пацієнтів. Окрім того, пацієнти розповіли, якщо операцію роблять у Вижницькій лікарні, то потім треба їхати в Чернівці і переробляти. Тож, хто може, одразу обирає інший медзаклад. І коли я це все з власнику говорила, власник розвів руками і сказав, а що я можу зробити з таким керівником, він мені достався в спадок. То мені прийшлося знову ж таки нагадати про те, що Україна зараз не в тому часі, не в затих обставин, щоб не мати рішучості дивитися і зберігати окремі князівства у вигляді лікарень, для того, щоб мучилися люди, які і так потерпають від війни в цей час. Очільниця НСЗУ Наталія Гусак наголошує, керівники медзакладів зобов'язані забезпечувати якісне надання послуг пацієнтам та ефективно використовувати кошти, які виділяє служба. Я сподіваюся, що сьогодні засновники, а я побачила по їхній реакції, що вони сьогодні дізналися дуже багато нової інформації, що засновники будуть більш рішучими і справедливими стосовно населення, стосовно буковинців, які отримують медичну допомогу у їхніх закладах. Не можна сказати і перекладати відповідальність, не можна з красивими усмішками відкрити КТ, рентген, УЗД і потім не думати про те, що ці обладнання використовуються не безоплатно у їхніх лікарнях. Такого не може бути. І я прошу про такі випадки і вас, журналістів, розповідати якомога більше. У вересні на окремі медичні заклади нашого краю очікує повторна перевірка. І у разі виявлення порушень умов договору розриватимуть контракти. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь. Пам'ятка ЮНЕСКО та один із найстаріших класичних університетів Європи потрапив в п'ятірку кращих. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича посів четверте місце серед класичних вищих навчальних закладів в щорічному рейтингу. Університет створений в 1875 році, і з тих пір різні покоління співробітників, викладачів, студентів борються за імідж університету. Нам вдалося досягнути цілий ряд результатів, які стосуються освітньої діяльності, наукової роботи, культурно-мистецьких заходів, ну і підготовки кадрів найвищої категорії – це кандидатів і докторів наук. Для того, аби бути найкращими, активно співпрацюють з міжнародними партнерами та розвивають всі наукові галузі, розповідає ректор університету Роман Петришин.
Ми основну масу зараз часу свого уділяємо це розвитку наукової роботи, розвитку міжнародної співпраці. На жаль, чоловіків молодих за кордон відпускати не можна, але жінки їздять, мають право це робити. Ми маємо добру підтримку, в тому числі і матеріальну від наших колег-партнерів. Попри виклики, з якими стикнувся університет за останні роки, пандемія коронавірусу та повномасштабне вторгнення, в резиденції кажуть, постійно покращують навчальний процес. Ми руки не підняли, ми боремося, ми стараємося якісно проводити навчання, де наживо, то наживо, а де дистанційно, то шліфуємо дистанційні курси. Ну і раз до нас студенти поступають, це означає, що в наш університет вірять і ми на правильному шляху. Зокрема, цьогорічні абітурієнтки при вступі звертали увагу на фаховість викладачів та на перспективи навчального закладу. Майбутні студентки розповідають, Чернівецький національний університет був першим в пріоритеті. Дуже, так сказати, авторитетний серед усіх. Я вирішила, що це саме той університет, в який я планую вступати, в який я планую подавати свої документи. Це архітектурна пам'ятка, він дуже гарно виглядає, а також має співпрацю з закордонними університетами, і тут можна їхати по обміну. Дуже гарний університет, та які викладачі його дуже хвалять, бо він доволі популярний, багато сюди студентів вступає. Також Роман Петришин зауважує, університет потрібно вдосконалювати, тож попереду ще багато роботи. Не так усе у нас дуже гладко і так усе чудово, є дуже багато роботи, є дуже багато тих місць, які ми могли би покращити, і університет над цим працює. Але природньо ми горді, ми раді за те, що наш Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, вважаємо, це є перлина нашої Буковини, він займає чільні місця серед усіх закладів вищої освіти України. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.